Я народився, виріс у Львові. Тут я вчився, працював. І місто Львів для мене є більше, аніж просто місцем прописки у паспорті. Я повинен сказати, що за останні 5 років, на мою думку, Львів став надзвичайно некомфортний для життя, небезпечний і русифікований. Я не впізнаю Львова, де корінні львів'яни вважають за краще не наближатися до площі Ринок. Я не впізнаю Львова, де окремі райони міста відрізані від центру, начебто острови в океані. Я не впізнаю натовпи приїжджих людей на вулицях, які однозначно не туристи, і які розмовляють тут російською мовою. Для мене Львів – це завжди форпост українства, це фортеця українського націоналізму, і це є реальний оплот українського народовладдя. Тому для мене однозначно є неприйнятними ті, хто у 2014 році проводив у Львові акцію «Львов говорить по-русски». Ті, хто сюди притягнули московського олігарха Фрідмана і влаштовували разом з ним джазові фестивалі, коли наших десантників збивали в небі над Луганським аеропортом. Для мене є неприйнятними ті, хто російським злодіям, які розікрали завод ЛАЗ, віддавав десятки мільйонів гривень львів'ян із коштів бюджету міста. Для мене є неприйнятною концепція «Львів відкритий для світу і для будь-кого, тільки не для львів'ян і не для українців». Тому я впевнений, що час зміни Львова, він реально є докорінно необхідний. І зараз є хороший шанс, поки ще не пізно, змінити цю тенденцію постійного падіння прірву.